власне, сам футбол буде представлений у шкільних програмах ще як мінімум 4 роки. Відповідну угоду цього тижня підписали Міністерство освіти та Федерація футболу України. Це четверта пролонгація спільної програми впровадження футболу у шкільну програму. У 2001-му нею вразили президента ФІФА Зепа Блаттера. Тепер діти залюбки ганяють м'яча на нових майданчиках по всій країні, в тому числі і на уроках фізкультури. А програма «Шкіряний м'яч» охоплює вже 4 вікові групи. Турніри проводяться не лише серед хлопців. Наступним кроком буде організація дівочих змагань. В нашій взаємодії це не лише користь там здоров'я і всього іншого. Це емоційні, дуже важливі речі для виховання позитивних рис і громадянина, і просто людини. Юрій Хмелевський викладає фізкультуру у столичній середній школі номер 112. Запевняє, що футбол – найважливіша рухома гра. За його словами, гандбол у школах майже зник, волейбол і баскетбол жевріють, а футбол живий. Щоправда, вчитель має і свої побажання. У нас же з м'ячами плохо. Я пам'ятаю, коли підписали перший договір, то тоді Суркіс Григорій Михайлович видав нам резинових м'ячей, там десятка по два. Ці м'ячі ми називали Суркісбол. Про себя. Но они до сих пор некоторые сохранили эти мячи еще. И после этого мы на самовыживание. У нас мячей мало. Сегодня мы получили еще один мяч в пакете, в подарки от федерации. У ФФУ запевнили, слідкуватимуть, аби інвентар школи отримували вчасно і у повному обсягу. Руслан Свірін, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».